Коли наступає вечір, ми запалюємо абажур. Вечір настав, ми засвітили абажур. І я, Наталя Паляниця, вітаю усіх і телеглядачів, і радіослухачів, ті, хто з нами зараз під абажуром. В Україні живе багато людей різних національностей. Багато з них вивчили мову, багато з них влаштували тут своє життя, свою кар'єру, народили дітей, пустили коріння. І багато з них називають Україну своєю другою батьківщиною, своїм другим домом. От саме серед таких людей є моя сьогоднішня гостя. Це заслужена артистка України. До речі, вона дуже цим пишається, тому що вона є абхазкою і отримала звання заслужена артистка України. Це оперна співачка, це солістка Хмельницької обласної філармонії Фатіма Чергіндзі. Рада бачити її дуже. Взаємно, пані Наталю. Доброго вечора. Доброго вечора. Фатім, ми буквально нещодавно я дивилася оперу Богдан Хмельницький, і ми обов'язково про неї будемо сьогодні говорити. Але спочатку, коли я почула від вас, що ви абхазка, що ви народилися у містечку Кварчал, правильно? Так, точно. І перед тим, от, коли я готувалася до зустрічі з вами під абажуром, я трошечки почитала про це місто. Мені дійсно було цікаво, що за містечко. І серед інших, от Вікіпедія видає там, скажімо, промисловість, та, туризм і так далі. І в кінці сторінки цієї читаю «Відомі люди». Так. І от саме тут написано «Фатіма Чергіндзе». Солістка Хмельницької обласної філармонії. Так, от це коли йде знайомство з вашим містом Кварчал. Кварчал. От. І в кінці цього є ваше прізвище. Ви того не знали? Дуже приємно. Ви єдина з цього міста, яку вважають відомою особистістю. У нас багато відомих співаків, художників, акторів. Дуже багато. Ну, поки що от Вікіпедія видає тільки це. Можливо, якщо піти по інших джерелах, там так можна знайти значно більше. Та? Так. Але ще я гадаю, що це дійсно дуже приємно і для вашого містечка, і для Абхазії, те, що абхазка стала заслуженою артисткою України. І так, це говорить дійсно про визнання того народу, в якому вона зараз, в тому середовищі. У нас в Україні, говорю так, як у нас в Україні, навчалися також з Абхазії. Дуже багато композиторів і співаків. Угу. Ну, я говорю саме про ваше містечко, напевно, так, тому і там ми побачили тільки ваше ім'я. Хто у вас зараз в Абхазії? Абхазія теж такий край пережив дуже багато і досі переживає, правда ж? Дуже моя мати, багато. Мій брат з сім'єю живуть. В Абхазії. Багато родичів, так. Угу. Буваєте часто там їздити? Не дуже часто. Не дуже. Але навідують. Зараз важко їхати. Вважається, що це кордон. Якщо їхати, то треба через летіти через Білорусію в Росію і потім переходити кордон в Абхазію. Ми ще поговоримо про ваш край, ми ще повернемося до цієї теми обов'язково. А зараз все ж таки хочу про Богдан Хмельницький та до 80-ліття Хмельницької обласної філармонії так була поставлена така грандіозна робота. До речі, хто не бачив, обов'язково сходіть. Я була на прем'єрі і я всім рекомендую. Гадаю, що моє слово для вас є якимось авторитетним. Сходіть обов'язково, подивіться оперу «Богдан Хмельницький». Ви отримаєте дуже велике задоволення і багато роздумів на різні історичні теми також будуть у вашій голові, ви будете думати, мислити і співставляти факти і те, що побачите, скажімо, на сцені. Так. Фатім, ви там виконували роль Варвари. Так. Знаєте, Варвара, що мені цікаво? Як ви сприйняли, ну, по-перше, взагалі, як прийшла до вас ця роль, хто вам запропонував, та? По-друге, як ви сприйняли її в контексті саме історії України, що це за постать, та? От. І, знову ж таки, про взаємостосунки з Богданом Хмельницьким. Мені перезвонив наш головний диригент, не головний, вибачте, наш диригент Тарас Мартиник, з яким ми тісно співпрацьовуємо, і всі опери він диригує. І запропонував цю партію. Варвари. Варвари. Він каже, що чувство, почуття патріотизму і окраса вашого голосу будуть якраз для цієї партії. А в чому тоді особливість цієї Варвари? Як ви її для себе трактували разом з режисером і диригентом? Що це за постать і наскільки вона уособлює в собі, скажімо, от ту Україну? Вона
бореться за спокій України, вона любить Україну, вона хоче, щоб Богдан Хмельницький сказав всім, що треба її захищати, щоб діти були здорові, щасливі. Ну, оце все, все в образі Богдана. Надихає, а ще вона бере на себе смерть Богдана. Тобто вона вмирає і за нього, і за Україну. Ну, розкажіть про це трохи більше, тому що ми зараз зможемо, глядачі, звичайно, зможуть побачити, а радіослухачі почути, саме оцей партію цю, яку виконує так. Фатіма Тергінзі, та саме оцієї сцени, передсмертної сцени. Та? Так. Що саме там відбулося, яким чином вона рятує Богдана? Олена, Єлена, жінка Богдана Хмельницького, полячка за національністю, вона хотіла отруїти Богдана Хмельницького, а Варвара почула і застерегала, вирішила випити цей бокал з отрутою і... І таким чином врятувати Богдана. І показати все ж таки, так. Хто є хто. Та насправді. Ми зараз можемо побачити фрагмент з опери «Богдан Хмельницький», а далі продовжуємо розмову з Фатімою Тергінзі. Фатіма Тергінзі сьогодні під абажуром. І знаєте, от коли зараз йшов цей епізод, от точно я можу 100% засвідчити, коли вже отак впритул, як то кажуть, сижу напроти Тергінзі, що в їх жилах точно тече музика і пісня, тому що вона під час цього епізоду і очі закрила, і от вона виконувала також тут подумки цю партію. Ви, напевно, не уявляєте собі свого життя взагалі без мистецтва. Так, звичайно, як і всі музиканти, люди мистецтва не можуть жити. Це ковток повітря. Ви, як співачка, популяризуєте тут у нас, в Україні, саме і українське мистецтво, в тому числі, і здебільшого, так. Скажімо так, та, і композиторів українських, і так само поетів українських. Так. Дуже захоплююся вашою мовою і знаю, що це не була ваша мова з народження і прийшла вона до вас значно пізніше. Тому мені дуже цікаво, чи були у вас вчителі, і от вашій особі я дійсно можу от навіть говорити тим, хто тут живе в Україні, так. Та, і каже, та це неможливо, це невозможно вивчити, це ж стільки потрібно времени і так далі. От головне бажання. От я бачу в даному випадку приклад. Ну, чи були вчителі? Вчителі були, але захопленість цією мовою була дуже давно. Коли я поступала в Київську державну музичну академію імені Петра Ілліча Чайковського, то хотіла співати пісню «Гандзя»,
Але попросили, щоб я заспівала свою абхазьку народну або абхазький романс, може сучасний. І вирішили ми з моєю вчителькою з Абхазії Тамарою Колбая заспівати абхазькою мовою. І решта, ну, нам вдалося. І вони захопилися, сказали, що беруть мене в консерваторію. Неможливо не звернути увагу на вашу правильну вимову, на вашу мелодику мови. І однозначно тут хтось доклав руки, це точно. Так, в музичній академії, раніше це була консерваторія, нашим вчителем по сценічній мові був Анатолій Паламаренко. Боже, залюбки читала вірші. І особливо Тараса Шевченка. Це така постать відома, його ярмарок, так, згадає зараз кожен, та його гуморески, ну і Шевченкініада, це так, однозначно. Так, так. Угу. І що далі, він пишався, напевно, як вчитель, тим, що от виховав, власне, таку ну, була ученицю. Я, можна сказати, що улюбленою ученицею його була, студенткою улюбленою. Він розповідав далі про вас, що ось у мене навчали абхазка, вона всім вивчила українську мову, неї така вимова, а ви такого зробити не можете. Всім розказував, і він, діточко, продовжуйте. Це він так казав вам? Так. Всі вже сміються, мені хочеться плакати, що я далі подобається, як я розказую виразно. Вірші ці твори. Хочу ще повернутися трошки от до теми Богдана Хмельницького. Ну, в вашому житті такі бувають співпадіння певні, вони не є такими аж знаковими, але тим не менш вони є цікавими. Ваш чоловік, він з Бучичі, так? З Бучича, так, з Тернопільська область, так? От, але цікаво теж те, що Богдан Хмельницький також в цьому напрямку Волочиському також ходив тими дорогами свого часу, та? Так. Чи якось відчували ви, перебуваючи, я знаю, що ви там час від часу буваєте у цьому містечку, якусь певну таку енергетику, можливо, вам щось таке розповідали про Богдана Хмельницького, можливо, ви думали про це? Привели під Липу саме ту, під которою, під якою в самому Бучичі? Бучичі, під якою був підписаний договір. Договір. Цікаво, ну, а що саме ви, тому що я ну, не знаю, я не знайшла за такий короткий проміжок тих відомостей про цю Липу взагалі. Я ми з вами будемо дивитися, і ви приїдете в місто Бучич, я вам покажу ту Липу, яка вже віджила скільки років. А вона є як пам'ятка? Пам'ятка, вона огороджена, і там є така таблиця. І ви собі щось на тому місці уявляли? Того Богдана? Він, напевно, у вас був в образі виконавця дробі. Тоді ні. Я і не думала, і не сподівалася, що буду приймати самоучасть цієї опери. Знаєте, вона багато дала мені. Багато дала любов до батьківщини. В мене їх дві. Це Абхазія і Україна. І я поєдную ці дві країни, тому що з дитинства я чула цю мову. До речі, ще одне от цікаве співпадіння, от розказуйте про це. Ага, чому ви чули? Це Абхазський край, але так, в цьому містечку було багато національностей проживало. Так, українці, білоруси, росіяни, абхазці, греки, дуже багато. Грузини, у нас два сектори було, і грузинський, і я навчалася в російській школі, українські пісні співали. І хто серед, ви ж народилася в родині шахтаря? Шахтаря, так. Батько ваш був шахтарем. Так, але він писав також вірші, дружив, в нього був близький друг Шевченко прізвище. Друг сім'ї? Друг сім'ї Шевченко. І в моєї сім'ї, в моїй родині є також дівчинка Шевченко. Це вона ким вам приходиться? Це донька мого рідного брата. Прийомна? Прийомна. Ага, з прізвищем Шевченко. Так, так, так. Боже, як цікаво. А з творів Шевченка ви щось пам'ятаєте зараз? Та дуже багато, тому що мені цілий низка концертів проходили по Хмельницьку і не тільки, по всій Україні. Співала цілий концерт. Солоспіви? Солоспіви на вірші Тараса Шевченка. І отримала
обласну премію імені Тараса Шевченка у 2010 році. Це був, може, ювілейний рік. І родзинкою цього став заповіт на абхазькій мові. Ви уявляєте собі, якщо заповіт написаний на 150 мовах, то абхазька мова також є. Фатіма, я так не можу, так, знаєте, тут така спокуса є почути заповіт абхазькою. У мене це дуже записів багато, але треба тренуватися, ви б попередили, що хочете чути. Ну, хоча б початок. Са сан пслек, сара сижжі, адамра стацани. Оце я добре пам'ятаю. Я зараз хочу до наших глядачів, радіослухачів звернутися, сказати, що заслужена артистка України, абхазка Фатіма Чергіндзе сьогодні у мене у студії під абажуром, і ми продовжуємо з нею розмову. А ми, якщо от знову повертатися до вашого біографічного шляху, я знаю про те, що ви навчалися в Києві, ви самі про це згадували, так? Але паралельно ви вже тоді працювали у Київському театрі опери і балету для дітей та юнацтва. Та? І у вас, вважаєте, була можливість, абсолютно була можливість, вас запрошували залишитися у цьому театрі, залишитися в столиці Просили, України. Просили, щоб я не звільнялася. Але так. Потім у вас була також можливість Маріїнський театр, Санкт-Петербург, то взагалі, та Богема і так далі, оперу і балету, знову ж таки, залишитися там, ви там стажувалися. В академії. І ви знову того не зробили. Потім у вас були ще пропозиції і закордонні різні театри також, та? Але Фатіма знову того не зробила. Фатіма обрала для себе Хмельницьку обласну філармонію. Чому? Чи не жалкуєте і чи не вважаєте себе недостатньо реалізованою? Жалкувати ніколи не можна. Те, що обрано, то обрано. Те, обираю, певно, не я, а Бог керує. І він хоче, щоб така співачка, як я, працювала тут. Може, в нього є плани ще інші для мене. Я знаю, що запрошують мене і по Україні, я і є головою журі всеукраїнських там конкурсів і інших конкурсів. Виступаю за кордоном. І в Німеччині виступала, і в Австрії виступала, і в Італії. Багато країн, але... Це важливо, де ти, важливо, який ти, так? Та певно. Інколи мені здається, що ось, як Сергій Рахманінов поїхав там в село і написав стільки романсів гарних, тобто якесь очищення твоєї душі, чи думки якісь інші приходять, і натхнення, надихають на вселенський разом, можна так сказати. А було таке, що ви відмовилися заради чогось або когось, от саме від таких пропозицій? Ну, заради сім'ї, мені здається, що коли суто кар'єрою займаєшся, тут сім'я, хтось має бути в сторінці. А мені здається, що в сім'ї ваш чоловік до мистецтва відношення не має. І чоловік рівноправні. Тому він має поважати мене, і я його. А в свій час вільний ми проводимо разом. Коли я виступаю, наприклад, за кордоном, то ми їдемо разом. Також буквально, не так давно, скажімо, вийшла моноопера «Листи кохання». Теж дуже цікавий Віталія твір. Губаренко, да, Віталія Губаренко. Цікавий твір, в якому от ви були, власне, солісткою. Та? Я зараз хочу показати фрагмент вашого виступу, і далі ми знову продовжимо розмову. Thank you.
Втім, а чому все ж таки обрали колись для себе оперний спів? І чи правда те, що колись в дитинстві вас не взяли в музичну школу через те, що у вас немає голосу і слуху? А я не знаю, чому так вийшло. Співала я в шкільному хорі, і дуже такі складні пісні, і була солісткою, і завжди перемоги були за нами. Як я дізналася, дуже боялися, коли я приймаю участь саме в конкурсах шкільних. Але коли прослуховували, я не знаю, сусідку мою взяли, дівчину, і однокласницю. А вам сказали, що у вас немає голосу і слуху, так? Так, і ритму. А, і ритм. Почуття ритму, слуху і голосу. А я співала. А потім вже в 9 класі, коли треба готуватися до випускних іспитів, підійшли до моєї мами і кажуть, віддайте свою доньку за 2 роки, вона 4 класи закінчить. Так, по фортепіано закінчить. Моя мама сказала, ні, їй треба готуватися до школи, до іспитів. І не віддала. І так, і музичної школи. Мені здається, що від гордості вона не віддала. Тому що про нашу сім'ю багато говорили. І показували по телебаченню, грузинському телебаченню у нас було ігри «Зерніця», «Орльонок». Знаєте, і ви брали участь в цих іграх? Найкращий командир – це ось. Це такі сімейна команда була, так? Ні, не сімейна. Я командувала 10-класниками. Чому оперний спів? Оперний спів. Я оперу не розуміла. І зараз не розумію, як я стала оперною співачкою. Чесно. Я не знаю, скільки разів покинути хотіла спів. А якою? Естрадна? Драматичною актрисою. Те, що я бачила, у вас такий драматичний там потенціал. Та я була естрадною співачкою, у мене добре вийшло. Пісня про лебеді. Угу. Це ваша була фірмова, лебеді. Так? Ой, всі плакали, а я плакала і не могла відійти. І свій ансамбль був, я пам'ятаю, був у нас в школі, добре грав, і він музику свою писав. Можна сказати про те, що Україна вже саме цей вищий учбовий заклад, де ви навчалися, дала вам більше розуміння того, хто ви є, так? Ще раніше, я коли вступила в музичне училище, мені сказали, що буде естрадний відділ, але чомусь пізніше його відкрила. А перша моя пластинка, платівка, яка попала мені в руки, я на стипендію свою купила. Пам'ятаю, опера «Даїсі» Захарія Паліашвілі тоді. І я написала, я люблю тебе, опера, ти моє життя. Все, я вже знаю назву вашого майбутнього концерту. Дякую! Це на ювілей. Так, це трошечки згодом. Це секрет, але нічого не чую. У вас є донечка, 12 років. Настенька її звати. Звичайно, будь-яка матуся, будь-які батьки бажають щастя своїй донечці. В якій країні ви бачите це щастя своєї донечки? Ну, поки в Хмельницьку, в країні, яку вона сама обере. Ну, якщо захоче навчатися, і то треба доказати, що ти вартий того, що ні. Треба здобути тут багато чого, а потім їхати за кордон. Якісь таланти ви бачите, бачаєте щось? Є талант, вона є лауреатом всеукраїнського конкурсу українського солоспіву імені Юлія Мейтуса, 2 других премії. Так, вона талановита дівчинка, а як і всі діти. Як і всі діти. А тим паче підлітки. Всі, хто малює, хто на гітарі грає. Головне – це продовжувати, не залишати. Наостанок нашої програми я би хотіла все ж таки почути живий спів, живий голос от саме тут, у цій студії. Абажур любить таке, він передбачає вечірня студія. А що це має бути за пісня? Українська, абхазська, що ми можемо? Можна абхазьку народну. Добре, спробую. Ну, хоча б куплеток, так? Ура!
Тіма, про що? У мене така захвиля пішла сюди. Потім вниз, потім знов тут все оселилося. Ми ранок сьогодні співаємо, у нас репетиція про що? Вона мені здається такою якоюсь драматичною, навіть трагічною. Я не знаю, це про що. Це пісня «Аскалія» про скалу. Угу. Пісня, ще називається пісня... ранення, як буде? У нас поранення, так? Пісня поранення, так. Угу. Дуже дякую. І за пісню, і за зустріч, так, і за вашу творчість. Буду ходити на концерти, буду ходити на оперу і чекаю. Чекаємо. Так, і чекаємо ювілею, чекаємо концерту. Все, я вам заклала такий камінчик туди. Я дуже дякую. Ще раз дякую за зустріч і процвітання вашому таланту і збагачуйте Україну. Вам дуже дякую. Дякую, Фетінко. Що мене тут прийняли дуже добре. Дякую нашим глядачам. Дивились програми «Під абажуром». Це була Наталя Поляниця. В гостях у мене була заслужена артистка України Фатіма Чергінзі. Обов'язково традиційно вам кажу, почуємося і побачимося. До побачення.